Вогняні стейки від БВ-гриль. Готуємо стейк-ковбой. Цей спосіб приготування на газовому грилі Росле дозволяє отримати смачні та соковиті стейки. Почнемо з соусу. Обрайте соус відповідно до свого смаку та побажань. Сюди підійдуть вершкові, сирні, соуси на основі ягід і фруктів, комбінації солодкого і гострого. Напишіть у коментарях, які вам більше до вподоби. А ми приготуємо грибний соус. Для цього підійдуть будь-які гриби. Їстівні, звичайно. Нарізаємо їх великими шматками і підсмажимо цибулею шалот. Не забувайте помішувати. Додамо м'ясний бульйон. Можна курячий, можна свиний. Небагато пряного бурбону. І частину вершків. Далі соєвого соусу і підсолимо. 15-20 хвилин для грибного соусу буде достатньо. Нарешті переходимо до стейку. Для паніровки візьмемо мікс чилі, копчену паприку та сіль і ретельно перемішаємо. Ковбой-стейк – це стейк рібай на кістці. М'ясо має чітко виражену мармурову структуру та незрівнянний насичений аромат яловичини. Будьте готові, кісточка в процесі обсмажування збагатить страву горіховим смаком. Ретельно обвалюємо стейк у паніровці з усіх сторін і відправляємо до вже розігрітого газового грилю. Саме час поставити лайк цьому відео. Час приготування залежить від ступеня прожарки м'яса. Для товщини нашого стейку знадобиться по 4-5 хвилин з обох сторін. Як правильно вибрати ковбой-стейк? М'ясо має міцно сидіти на кістці. Мармуровість рівномірно розподілена по всій поверхні стейку. А збоку може бути тонка смужка жиру. Товщина стейку від 2 до 5 см. Подаємо з соусом, прикрашаємо мікрогріном і смакуємо. А ось і рецепт. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші випуски про страви на газовому, вугільному і керамічному грилях від БВ-гриль.